До села Миколаївське Шевченківської громади міжнародна організація ІСРА-АЙТ привезла мобільну станцію очищення води вартістю в 60 тисяч доларів, розповів представник організації Ілля Надененко. Потужність мобільної контейнерної установки очистки води складає 1500 літрів на годину. Це дозволить забезпечити безкоштовне постачання питної води не лише в селі Миколаївське, де система встановлена, а й загалом в усій громаді. Очищену воду планують набирати в контейнери, організовувати транспорт та розвозити її у віддалені населені пункти, повідомив голова громади Олег Пилипенко. В більшості населених пунктів нашої громади існує реальна проблема із питною водою, з водопостачанням якісною питною водою. І одне із таких населених пунктів – це село Миколаївське, оскільки тут знаходиться виробництво, яке використовує дуже багато води, то, звичайно, що якість водопостачання у населення, вона знижується. На даний момент часу тут проживає більше тисячі людей, тобто майже всі люди повернулися від довоєнної кількості, і тому потреба у якісній питній воді, вона присутня.